Це село Борщівка Лановецького району. Директор борщівської школи Андрій Оксанюк показує продукти, які учні зібрали для пійців на сході України. 9 коробок із консервацією, також макаронні вироби, крупи, солодощі. Збирали діти також і теплий одяг для бійців, і для дітей, які залишилися відрізаними і від суспільства, і від комунікації, які не мають змоги придбати елементарних шкарпеток, рукавичок, теплого одягу. Збираємо ми найчастіше малюнки дітей. Часто пишуть номери телефонів для того, аби могли поспілкуватися з бійцями. І навіть такі розмови часто доходять до міцної дружби. Бувало, що закохалася одна випускниця у бійця, якому залишила номер телефону. За словами Андрія Оксанюка, школа вже 7-й рік співпрацює з волонтерами, які передають допомогу захисникам. Учениця 8-го класу борщівської школи Анастасія Музичук читає листа, якого передасть хлопцям на схід. Не переживайте, ми з вами. Ми будемо всіх підтримувати. Не здавайтеся, я вірю, що ми переможемо нашого ворога. Відберемо наш Крим. Ми скажемо на весь світ, що Україна понад усе. Слава Україні! Може, я пишу з помилками, але я пишу від щирого серця. Учні передають листи, малюнки та свої вироби. Давайте от хлопцям малюнки, вони завезуть, вони приїдуть і передають малюнки. Намалювала прапор України, калину. Я хочу, щоб наші бійці повернулися з війни здоровими і живими, щоб ця війна закінчилась. Волонтерка з села Борщівка Ольга Цісаренко організувала збір продуктів та речей першої необхідності для солдатів через соціальні мережі. Дуже приємно, коли беруть участь батьки, атовців, які вже були. Тобто вони, для них війна не скінчилась так само, вони нічого не забули, їх то все болить. Хоч їх діти зараз вдома, але вони відносяться по-батьківськи до тих хлопців, тих дітей, до тих дівчат, які там є. І так само допомагають. От сало там переносять, різні закруточки, тушонка. Це цукор, огірки, помідори, водичка, солодощі є, щоб хлопцям там було, щоб поласувати до кави, картопля, в погребі ще маємо багато, ну і засоби гігієни так само відповідно. Допомогу в зону операції об'єднаних сил збирали також в селі Молотків Лановецького району. Молотківчани принесли крупи, макарони, сало, овочеві закрутки, пластикову бочку для води. Свої малюнки учні Молотківської школи передають наказному отаману Тернопільського краєвого КОША Володимиру Мосейку. Володимир Мосейко розповів, що це буде їхня 5-та поїздка на схід цього року. Ми збирали волонтерську допомогу з Підволочиська, привезли з Тернополя. Збираємо волонтерську допомогу в Лановецькому районі. Це село Борщівка, це село Молотків Ланівецького, село Усники Ланівецького району. І плануємо ще Збаразький, Кременецький, Зборівський район, Чортківський район. Ми планували один бус. Я бачу, що дуже активно Лановеччина і вся Тернопільщина підключилась до тієї волонтерської акції. І, напевно, треба буде ще формувати другий бус, десь приблизно до 6 тонн, думаю, грузу буде. Також ми там завеземо і телевізори, бо вони заказали телевізори, бочки, маскувальні сітки, клямбри, щоб цвяхи, щоб робити бліндажі, ну і багато інших хороших речей веземо для хлопців. Повезуть допомогу автобусом, який волонтери прозвали «Фантомом». Виїзд планують 10 лютого, розповів Володимир Мосейко. Мирослава Муквич, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.